Так достатньо? Чи діставати більше? Ні. Чи не хочете до того поліпити? Ні. Бензопила, але ви не треба, то не будемо. Ні, там дві одні проблеми. Там не треба нічого. Треба нічого. Там нічого не треба, там все. Бо хлопці дуже просять, власне, ці відзнаки наші. Як скажеш, можна буде хлопці показати? Кришечки. До мене повернути склом. Зараз я тут можу.